Українців серед загиблих або поранених унаслідок стрілянини у французькому Страсбурзі немає. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив глава представництва України в Раді Європи Дмитро Кулеба. Нагадаю, напередодні ввечері біля Різдвяного базару у центрі міста чоловік відкрив вогонь по перехожих. Від отриманих поранень загинули 3 людини. 12 ушпиталили. Поранили і самого стрільця. Утім, йому вдалося втекти на вкраденій машині таксі. Поліція оточила район інциденту і розшукує зловмисника. Під підозрою 29-річний уродженець Страсбурга. Напередодні вранці його планували заарештувати за підозрою у причетності до вбивства. Проте чоловіка не виявилося вдома. За даними каналу BFM TV, підозрюваний пов'язаний з радикальними ісламістами. Після теракту по всій країні посилюють антитерористичні заходи, зокрема контроль на кордонах. Загалом на пошуки стрільця мобілізували 350 людей, 100 поліцейських, 2 гелікоптери, антитерористичну спецслужбу «Рейд» і антитерористичні війська «Сентінель». Усі об'єкти, які були оточені через нещодавні події, знову відкриті. Із родичами загиблих працюють команди психологічної підтримки. Школи, ліцеї та коледжі Страсбурга сьогодні працюватимуть у звичному режимі. Утім, батьки можуть залишити дітей вдома на власний розсуд. Місто перебуває під посиленою охороною.